Я вітаю усіх, хто на моєму каналі. Це такий особливий формат, тому що зазвичай російськомовний контент тут у мене, але це інтерв'ю буде українською. Сергій Доротич зі мною на зв'язку просто зараз. Сергію, вітаю вас. Доброго здоров'я, миру, перемоги. Так, дійсно. Багато є тем гострих, болючих, і розпочати я хочу з нашого північного сусіда, але не Російської Федерації, а Білорусі. Лукашенко вийшов зі зведенням, що сталося у мачулищах з А-50, розповів про диверсанта, якого готувало СБУ, і, в принципі, скажімо так, оголосив зачистку у Білорусі і образив президента України, назвавши його гнидою. Через те, що, мовляв, з одного боку таку операцію не можна робити без верховного головнокомандувача, а з іншого боку, наче є якісь кулуарні намагання України домовитися із Лукашенком про пакт про ненапад. Що ви думаєте з цього приводу, наскільки резонансне зараз ось це ображання Зеленського з вуст Лукашенка? Я думаю, що тут приєднаються до моєї оцінки більшість українців. Знаєте, ми можемо любити, не любити президента, можемо довіряти, не довіряти, але я скажу так, що це наш президент. Як казали колись янки, що мовою оригіналу, це російськомовний фільм, це «Он сучий син, но он наш сучий син». Тобто, і тут вже принципова позиція для України. Це по-перше. По-друге, хто б ще потякав, а Лукашенко, мені здається, вже краще засунув свій язик глибоко, вибачте, на свою сраку і мовчав би. Тому що, ви знаєте, в більшості українців, які слідкують за тим, звідки до нас прилітають ракети, з яких авіаційних баз піднімаються ворожі російські літаки і спрямовують там прицільний вогонь знову-таки по столиці, околицях, по всіх північних областях та й по центральних, то це Білорусі. І говорити після того, що Білорусі не причетна до війни, мені навпаки була незрозуміла позиція Володимира Зеленського, коли він, сподіваюся, тепер він змінить свою позицію після такого випаду в його сторону, коли він усіляко на міжнародній арені під час виступів захищав Лукашенка. Це було неодноразово, хто захоче, може загуглити. Це мені видавалось дивним. Тобто ми звідти отримуємо ворожий удар, фактично ризикуємо щодня, отримавши ту чи іншу ракету чи дрон, а заяви, які лунали від офісу президента, від Зеленського, що Лукашенко білий пухонастий і не треба там запровадити проти нього санкції і так далі, тому подібне. Сподіваюся, тепер цим подвійним стандартом буде поставлено край, і буде відповідно адекватна відповідь цьому Лукашенку. Я вже його представником сучасних диктаторів. Те, як він себе веде, він нічим не кращий, а можливо і гірший в порівнянні там з лідерами інших диктаторських країн. Тому, знаєте, мені просто прикро, що нам так не повезло з сусідами, що з північним, що з північно-східним. І добре, що таку першу заяву, витрезвляючу для Володимира Зеленського, зробив Лукашенко. Сподіваюся, що тепер політика України щодо Білорусі буде більш зрозуміла, адекватна, принаймні для мене. Війна – це теж політика. Чи очікувати після таких слів ескалації і вступу Білорусі у війну проти України? Я не є військовим експертом, я не є військовою людиною, я не служив, і я виключно можу говорити з економічної точки зору, тому що я є практикуючим і фаховим економістом. По великому рахунку, якщо ми будемо рахувати потенціал, економічний потенціал, на якому базується і військовий потенціал тої чи іншої країни, то це не так важливо для нас, чи буде Білорусь активно залучена в гостру воєнну фазу чи ні. Наскільки мені відомі показники чисельності білоруської армії, то це незначна чисельність, і вона великою мірою не буде впливати, не кажучи про те, що я все-таки переконаний, сподіваюся, що соціологічні заміри, які були проведені в Білорусі, вони вірні, і там діаметрально протилежна картина в порівнянні з Росією.
там більшість населення не підтримує війну в Україні. І участь таких представників суспільства, яке має це внутрішнє незадоволення, несприйняття воєнного стану війни в Україні, воно не дасть якогось результату. А те, що Білорусія вже і так є фактично сателітом, і повністю її економічний потенціал, і ресурси, бази працюють на агресора, на Росію, це більше від цього, я думаю, не стану. Ну, білази хіба, може, повезуть військових на своїх великих кузовах. Ну, що ще він може дати? Ну, там, автобуси, можливо, будуть до перевезення. Якоїсь надзвичайної зброї у Білорусі, мені невідомо про такі факти. Якщо Білорусія тепер активніше, скажімо так, чи більш відкрито буде приймати участь, ну, санкції розширяться. Європа і так не має якихось ілюзій стосовно Лукашенка, і вона з задоволенням. Якщо щодо Путіна, Росії, Європа, вона, знаєте, оглядається, тому що ми розуміємо, що російський бізнес, він вже транснаціональний, він присутній майже в усіх економіках, і російські олігархи впливають в тій чи іншій мірі на внутрішньоекономічні політичні процеси, ну точно в Євросоюзі, не кажучи там десь інде. Про Азію я взагалі помовчу. То тут Лукашенком цаткатися ніхто не буде. І він просто отримає по повній. От він якраз буде мальчик для биття. Його будуть там бити, гамселити для того, щоб Путіну показати, що бачиш, що ми можемо зробити. Тому, в принципі, я думаю, що якщо відбудеться вже прямий наступ і буде безпосередньо доведена участь білоруських військових, ну, то це тільки пришвидшить загибель Білорусі. І ви знаєте, для нас в стратегічній перспективі, ну я от з економічної, політичної і безпекової точки зору дивлюся, то нам зрозуміло, що Росію перемогти ми, ядерну державу, ну, ми не зможемо. Дай Боже, щоб ми відвоювали території, які у нас були станом на 24 лютого минулого року. І це я буду вважати, я особисто буду вважати це перемогою. Але от, щоб відколовся цей сателіт, як Білорусія, щоб там прийшла інша влада, і щоб ми змогли побудувати повноцінний безпековий коридор з Прибалтикою, щоб в Білорусі прийшла інша влада. Оце би для нас була знахідка, і це вже такий пояс, який серйозно мав би великий потенціал, там Польща, Румунія, Україна, країни Прибалтики і Білорусь з нормальним лідером, ну там прозахідним. Це та сила, з якою, я думаю, і навіть старий Захід у вигляді Західної Європи рахувався. Тому що це тоді вже такий потужний потенціал, така вісь, європейська вісь між Диким Сходом і цивілізованим Заходом. Ну, слухайте, Сергію, ви знаєте, тут така історія, начебто одне слово, там, погане проти президента, які геополітичні наслідки, в принципі, прораховуються, будемо стежити за ситуацією, але все ж таки не можемо певні, так, скажімо так, моменти не зважати не можемо на все ж таки ситуацію на передовій. Облетіло учора там увесь Фейсбук українськомовний, інші соцмережі, усі повідомили про це відео, так, із словами «Слава Україні», «Слава Україні» пішов з життя через постріли український військовополонений. Ну, ми на Ютубі, тому я так добираю слова, насправді все зрозуміло, що трапилося, але інша історія, майже детективна, наступного дня розгорталася. Йдеться про того, хто це. Тому що є вже там офіційне припущення, я все ж таки наголошую, що це припущення, і судячи зі всього, назвали ім'я цього військовополоненого українського, вже навіть сконтактувалися з родичами, але трішки пізніше з часом інше ім'я називає Юрій Бутусов. Мовляв, цей боєць – це бієць однієї з ТРО, і його тіло вже відправили родичам, а відео просто старе. Тобто є різне зараз, говорять про цей випадок, і говорять про те, що не треба полохати рідних, близьких, не треба певною мірою спекулювати засобом масової інформації на цій темі. Але якщо в підсумку, що цей прецедент, це відео означає для
подальшої війни. Адже, будемо відверті, там, здатися у полон вже, от навіть такої думки не може промайнути ані в голові окупанта, ані в голові українського військового. А це вже зовсім інший рівень війни. Що думаєте? Перш за все, вчинок, хто би його не вчинив, треба визнати героїчний. Мало хто в останні хвилини, треба, ті, хто дивилися це відео, воно навіть перепощене у мене, це було зрозуміло по погляду, що наш воїн розумів, що це його останні секунди життя. І він гідно себе тримав, дивлячись смерті в обличчя. Було зрозуміло, що його готують до розстрілу. Він сказав фразу, яка зачепила і записала його ім'я в історію. Таких героїв, переконаних, ми дуже багато. Просто це той випадок, про який ми знали. Чому знали, це знову-таки питання. Тому що якщо загораються зорі, то це комусь потрібно. І я скажу так, натякаючи, якщо цього прикладу би не було, то його треба було би зараз навіть і придумати. Хоча я думаю, що це не придумана історія, і я більше схильний довіряти Юрію Бутусову, чим пану Сирському, який проголосив інше прізвище. Наскільки мені відомо, що пан Сирський, командир сухопутних військ, назвав інше прізвище, а пан Бутусов провів детальне розслідування. Я його прочитав, там справді є факти, там є викладені факти, яких немає, наприклад, в заяві того самого пана Сирського. І я схильний більше до цієї позиції. Але треба почекати, треба справді, і Юрій Бутусов чітко зазначив, треба провести детальне розслідування. Є залишки тіла, похованого в Ніжині, треба провести експертизу і вже після цього винести ім'я героя на шпальти всіх газет. У нас, знаєте, завжди як голий в баню. Спішили, вхопилися за якусь одну версію, щоб позвонила сестра, повідомила, що схожий. І всі зразу це рознесли. Можливо, ця людина не менший герой, ніж пан Олександр, про якого говорить Юрій Бутусов. Можливо, навіть і більше, я переконаний, такі герої в суд. Але, час все розставить на місця. Хто хоче, я думаю, може ознайомитися з тими фактами, які викладені вже в соціальній мережі. Я розумію, що буде дуже багатьом моїм колегам, які поспішили і зранку там перепощували в себе. Вони зараз, я дивлюся, між собою баталії встраюють в соцмережах. Цього не треба робити. Це треба відкинути однозначно і просто взяти паузу, все-таки дати можливість розібратися нашій владі. Вона дуже часто путалась сама в своїх заявах, дуже часто говорила неправду, і хай вона зараз розбереться, журналістська спільнота і суспільство, яке довіряє таким незаангажованим журналістам, до яких я, до речі, вас, пане Олександр, відношу. Я знаю, що вас там приписують в московські шпигуни, але є ще порядні журналісти, які все-таки хочуть докопатися до істини. Ви знаєте, тут просто у Росії український шпигун, в Україні російський шпигун. Ось такі речі. Річ у тім, що тут у тому-то і справа. Ви ж бачите, що відбувається? От здавалося б, яскравий приклад, є відео, як воно з'явилося, це, звичайно, велика таємниця, ми поки що не маємо відповіді. І це дійсно, таке враження складається, що це відео видали спеціально. Але, цікава мета, мотивація. У чому причина? Навіщо, приміром, отим окупантам, тим воякам, які розстрілюють полоненого, коять військовий злочин, вони нехай кажуть орки, не орки, всі все розуміють прекрасно, що це... Для чого розміщувати в мережі? Це треба бути не тільки садистом, треба ще бути дебілом, вибачте на слові. Це розміщувати, тому що це ж, ми ж розуміємо, що це військовий злочин, він зараз буде перший, до чого будуть апелювати. Чому це робиться? Для чого запалюються зорі? Тут є декілька фактів. По-перше, ми повинні з вами зрозуміти, що попри всю ту пропаганду, яку нам вішають з єдиного телемарафона, і, на жаль, вішають ті ломичі проплачені журналісти, які вибрали для себе такий інший шлях, все не так солодко на Сході. Наша організація, до речі, яку вважають теж рукою Кремля, не ви один, як то кажуть, агент. Рух Сейфоп на час війни
Ми стали волонтерською організацією, до речі, така маленька реклама, користуючись ефірами пана Олександра. Ми зараз волонтеримо. Ми допомагаємо 72-й, 93-й. Багато допомагаємо. Безпосередньо на фронт їдуть наші дівчата. В них потім психологічна травма після кожної поїздки. Нещодавно повернувся. Там все не так солодко, не так гарно, не так прикрашено, як ми бачимо. Так? Я розумію, що реальні журналісти не всі ризикнуть піти на той справжній нуль і побачити, як там відбувається. Вони максимум там на третій лінії знаходяться, знімуть якесь відео, візьмуть якесь інтерв'ю, і всі ті жахіття, ми собі навіть не можемо уявити, що там відбувається. Не кажучи про госпіталь, які відвідують наші дівчата. Тому все насправді... Сергію, туди і не пускають. Давайте будемо... туди не пускають. Вони не пускають. Може, пішли би, але не пускають. В цілих безпеки. Тому ситуація на фронті складна. Якщо так просто сказати, складна. Вона не так все добре. Ситуація з мобілізацією ще складніша. Після того, як влада припустилася цієї помилки, я вважаю, це навіть не помилка, це навмисна диверсія, коли ще був потенціал набрати добровольців, почались ці силоміць хапання на вулиці, відправляння на фронт, то цим помножили на ноль усіх патріотів, які хотіли піти на добровільно. Я сам з Західної України, мене завжди там називали бандерівцем, так? І я спілкувався. Ті мої друзі, однокласники, які в жовтні місяці ходили, оббивали пороги воєнкоматів, хотіли піти добровільцями, такий в них був поклик. Була можливість, на відміну від мене, вони мають трохи краще здоров'я. Вони після тих фактів, які потім почали спливати в кінці листопада-грудня, і зараз я з ними спілкуюся, у них відбило це бажання. Тобто уявіть, ті люди, які з першого дня були записані в територіальну оборону, так, які ходили протягом півроку, оббивали пороги, коли вони побачили ті факти, вони, до речі, там почались в першу чергу Чернівецька область, Закарпатська, там на Одещині і в Дніпрі, і у людей як холодним душем їх облило. І зараз я з ними говорю, вони не хочуть, вони переховуються і в якійсь мірі уникають цієї мобілізації. Тобто проблеми з мобілізацією, проблеми на фронті, проблеми величезні з озброєнням. То, що нам розказують, це все ж неправда. Зброї не вистачає. Я думаю, всі бачили теж це вірусне відео, коли наші два патріота стримують 5 БТРів, наскільки нам потім повідомили. І я цю фразу ніколи не забуду помічника, коли той каже гранати, а той виходить, немає. Розумієте? Тобто немає гранат. На них ідуть орки, а гранат немає. Тобто цю фразу, хто детально послухає там кожну фразу, там кожна фраза досить відносна. Тобто відсутність озброєння. Ми бачимо, що і відсутність бажання Заходу активно нам допомагає. Всі ці фактори подаються не найкраще для України. Тому ситуація кепська, і як її виправити? Треба тільки підняти патріотизм. Якщо ми хочемо, не втратити позиції. Тому що все те, що набудовувалося, воно може зараз дуже раптово посипатись. І дуже буде страшно, коли почне сипатись фронт. Ми і зараз стримуємо. Ми спілкуємося з військовими, важкі бої, але, бачите, питання Бахмут. Виводяться, певні підрозділи вже виводяться. Ми змушені, ми не можемо проти Києва армади встояти без надсучасної зброї, яку дають нам по кофейній ложечки. Тільки так, щоб ми, як то кажуть, швидко не здохли, щоб щось стримували і носили. Тому треба підняти моральний дух. Тому я ще кажу, такого відео, якщо б не було, то воно мало би з'явитися. І цілком зрозуміло, чому воно з'явилось зараз. Якщо довіряти пану Бутусову, то воно було десь в кінці грудня, десь там напередодні Нового року. А з'явилось саме зараз, тому що справді є падіння. Є падіння мобілізації і падіння бойової активності наших підрозділів. В таких важких умовах, страшних, в болоті, в снігу, в сирості, не доїдаючи, не досипаючи, з браком зброї, навіть самий морально стійкий, ламаються. Знаєте, Сергію, я до вас з усією повагою ставлюся і знаю, що ви людина, яка прораховує, яка тверезо дивиться на речі, незважаючи ні на що. І хто, а ви точно знаєте, що через те, що там з'явився відосик, це не до бійця, це до самого формату. Тобто з'явилося відео це розповсюдили, усі повісили у соцмережах певні там маски, так, певні рамки, так.
Усі це все зробили, там розмістили на аватарках. Від того більше зброї не буде. Від того легше сьогодні на передовій не стане. Тому тут якось дивно чути про користь там, від того, що розповсюдили це відео, якщо там вірити версії, що це там старе відео, просто зараз з'явилося. Ні, не погоджусь, користь є. Яка користь? Користь українському суспільству в стратегічній перспективі немає. Тому що це втрата найбільш патріотичного населення. Зараз ті українці, в яких болить серце, які не можуть дивитися на несправедливість, вони будуть ще з більшою відчайдухою кидатися в бій. Вони не будуть здаватися в полон, я переконаний, будуть підривати на гранатах. І ми цим самим будемо втрачати найкращий генофонд України, який вартувало би зберегти для майбутніх поколінь. Що ми отримаємо? Що попри брак зброї, попри брак мобілізації, ми будемо бачити ще більшу жертовність наших патріотів. І я не можу сказати, що це добре. Це добре з тактичної точки зору, з короткотермінової перспективи, щоб отримати якусь перемогу, щоб отримати якийсь Бахмут, який, як ми розуміємо, американці самі кажуть, що немає якоїсь надзвичайно стратегічної ваги. В довготерміновій перспективі наперед, то погано, тому що ми втрачаємо кращих українців, які могли б навести лад в країні, які могли б побороти корупцію, які могли б бути ефективною заміною сьогоднішній корумпованій владі. А ми втратимо їхнє життя. Тому що вони зараз, подививши це відео, в них закипить, і вони навіть з останніми патронами просто підуть в смертельний бій, і ми їх втратимо. А вчора абсолютно ви вірно підмітили, що з'явилося відео. Це перша думка, яка в мене з'явилася, коли я з мамою ділився, що чому вони такі ідіоти? Те, що садисти, зрозуміло. Те, що вбивці, мародери, зрозуміло. Чому розміщують це відео? І я намагався навіть сьогодні зранку достукатись до всіх друзів, скажіть, де воно появилося? Саме цікаве, що найраніше серед своїх друзів в соцмережі, в мене чимало дописувачів, найперше розміщення було, як не дивно, в телеграм-каналі Єрмака. Тобто по часу 15 годин 28 хвилин. Всі інші, це було вже підхоплення тої хвилі, яка була пущена від влади. То, що, можливо, у інших сторінках інша ситуація, але серед моїх друзів, моїх оточення, там, де я отримав це відео, це все було вже десь після 15:30, 15:40. Тому можна відверто говорити, що ця хвиля була запущена з Офісу Президента. Отже, вони розуміють, що треба якось стимулювати. Тому що є багато, і ми теж знаємо про це, спілкуємося, і випадків дезертирства, і несанкціонованого відступу. А тут правді, якщо там пекло, якщо в людини немає набоїв, якщо в людини немає забезпечення елементарного там їдою, навіть водою, не кажучи про гранати, то вони вимушено відходять. Вони вимушено відходять. Стояти насмерть, по-перше, треба зрозуміти, чи потрібно зараз, щоб стали як на Матросові, щоб з особистою груддю закривали дзоти, чи лягали на амбразури. Якщо фашистів, німецьких фашистів, це вражало, і вони втрачали здоровий глузд, бачачи таку жертовність, то, ви знаєте, на рашистів це не подія, це звірі, це неандертальці, вони нічого не мають. Коли вони йдуть і грабують, виривають зуби, гвалтують дітей, роблять ті жахіття, їх не вразить наша жертовність там сотнями, тисячами чи мільйонами. Ми не з тою цивілізацією воюємо. Тому дуже спірний момент. Зараз би я сказав, я, наприклад, більше прихильник збереження життів, я сам людиноцентрист, так склалося. Я вважаю, що найцінніше це є життя, і треба вибудовувати зараз оборону так, щоб ми максимально ефективно оборонялися, щоб втрати з ворожого боку були в рази більші, і треба робити розумну оборону. Знов-таки, я не військовий, але спілкуюся з військовими, яким допомагаємо, тягаємо генератори, їм суху картоплю, тормозки, все решта. І вони кажуть, що розміщення Бахмута не найкраще. Він в долині, і він дуже сильно прострілюється, що відійди буквально там на 10 з чимось там кілометрів назад, там лінія оборони значно краще. І те, що я читав, що там теж, наче така позиція і Валерія Залужного. Тут треба військовим розбиратися, але якщо про це говорять наші партнери, яким варто довіряти, інших у нас нема зараз. Ми так доходинувалися, інших нема. І виходить, що американці з листопада місяця говорили правду, а наша влада нам, м'яко кажучи,
не договорювали, то їм довіряти варто, якщо говорять... Ну, знаєте, тут Офіс Президента вже сказав, що і Залужний, і командування, воно за те, щоб воронити Бахмут. Ну, дивіться. Ну, Офіс Президента нам обіцяли мирні травневі шашлики, так? Нам теж обіцяли мирні травневі шашлики. Нас переконували там напередодні 24-го, що все буде добре, розслаблятись, не треба ніяких тривожних майданчиків. Тому в мене виробився вже інстинкт, коли мені говорять, що Офіс Президента, чи там найвище наше керівництво, я не вірю. От я довіряю журналістам, таким як ви, таким як Юрій Бутусов, яких читаю, яким довіряю, які мені не разу не сказали неправду, які мене не ввели в оману. А коли мене декілька разів надурили, я, звичайно, не повний ідіот, щоб ще раз наступати на граблі. Ви знаєте, ми так от зачепили цю тему, але це принципово важлива історія. Це майбутнє. Резніков нещодавно вийшов і, видав такий свій варіант для України майбутнього. Це скасування строкової служби у Збройних силах і заміна на військові курси для кожного. Це легалізація зброї, це культура тиру. Мовляв, треба родинами ходити до тиру, навчатися зброї, медицині, тому іншому. Тобто, дивіться, тут же ж яка історія? Нам постійно говорять про якусь перемогу. Вже після перемоги. Вже після перемоги розберемося з корупціонерами. Після перемоги, нарешті, з'ясуємо, чого там Чонгар дуже швидко пройшли військові російської армії. Багато у чому. Баканов там фігурує чи не фігурує в якихось справах. Все це буде відомо після перемоги. Але ж тут виникає таке дуже серйозне запитання. А після перемоги це на що чекати українцям? А ще важливе питання, а перемогу святкувати з ким будемо? А чи залишаться порядні люди святкувати ту перемогу? І хто вершки отримає від цієї перемоги? Коли читаєш деякі заголовки газет, я почитав, мене ж просто холодним душем облили, що, виявляється, за кордоном, там на якійсь арені збираються артисти, щоб підтримати Володимира Зеленського. Тобто не Україну, не український народ, не українських дітей, не українських жінок, а Володимира Зеленського. Я за це переймаюся, що справжні патріоти, їхнє ім'я ніхто і пам'ятати з часом не буде. Дай Бог, що таких як Олександр, може, будуть пам'ятати. А більшість просто підуть в небуття. І знаєте, так само, як і революція, кажуть, що хто її придумає, а хто користається наслідками цієї революції. Так само, на жаль, і перемогою можуть скористатися ті, які не скористаються. Оці байкам, що після перемоги буде все, я своїх друзів, колег заспокоюю. Ви знаєте, ми в 2014-2015 році теж, коли волонтерили, допомагали, теж казали, хлопці повернуться і покажуть. Ми тоді майдани проводили, теж збереження Спрощенки і за Конституцію, якщо пам'ятаєте такий майдан, Конституцію, коли полетіли гранати, це сумнозвісно. Ну і що? Прийшли з фронту хлопці, прийшли поломані, покалічені, а багато не прийшло. Тому розраховувати на те, що хтось потім прийде, особливо ви сидите зараз там в кав'ярні, десь там попиваєте каву, чай, за перемогу келихи піднімаєте, а хтось прийде і потім вам буде боротися з корумпованою владою? Ні, не буде. Їх обламають, тих, хто не буде прикормлений та не стане придворною шавкою, такі випадки ми ж знаємо. Дуже як багато. Там кажуть, Сергію, обламають у черзі у поліклініку. Так, абсолютно. Тобто вже зараз обламають. І за соціальним захистом, і решта. І все, ми залишимося з тим самим. Тому не треба плекати ілюзій ніколи. Треба критично думати і готуватися до найгіршого. А найгірша перспектива у нас така, що ми можемо стати мілітаризованою, дуже небезпечною державою з напівкримінальними такими бандформуваннями, які будуть власне тим чи іншим олігархам. І такі ризики є. Про справедливість, про права, як нам сказали? Права – це потім, після перемоги. Зараз права ніхто не розглядається. Тобто, Сергію, які олігархи? Про що ви? Зеленський переміг олігархів, він про це заявив? Свято місто пусто не буває, як говорять. Тобто, якщо є ніша, яка
викарбувана десятиліттями незалежної вже України під олігархів, то там будуть. Просто зміняться прізвища. Так? Просто тих або посунуть, або вони поділяться, або, може, пропадуть, там можуть з коня впасти, все що завгодно. У нас вже ж багато випадків. Чи випадково там, зброю не буде правильно перезаряджати, всі вже будуть про зброю. З'являться інші, ті, які навіть ми не вважали, що олігархи. З'являться такі, знаєте, як з'явились журналісти, виявляється, які сидять на прес-конференції у Володимира Зеленського в першому ряду. Вони являються журналісти, так? Вони являються не олігархи, ми думали, що вони олігархи, а вони являються журналісти. От такі будуть уже журналісти, але наче як олігархи. Так? От наче як журналіст сидить, контролюють свої медіа на першому ряду. Ну, всі ми знаємо, про кого говорить. Так? Ми знаємо, ви ж, певно, це точно розумієте, ви ж не всі глядачі. Але хай загуглять. Хто сидів на першому ряду на прес-конференції, де журналістка 5 каналу, я не є прихильником Порошенка, не є порохоботом, дуже критично до нього ставлюся і до всіх його діянь. Але журналістка задала ті питання, які у всіх на вустах. Можливо, не так професійно, як би це зробив пан Олександр, він більш витончений в манері і був зроблено нахабно, але це те, що наболіло. Так от, олігархи були, є і, на жаль, будуть. І практика показує, що вони ніде не ділися. Просто ті олігархи, які будуть разом з владою, ті будуть гарні. От вони будуть організовувати прес-конференції, будуть контролювати медіа, будуть роздавати темники. Вони будуть тими самими олігархами. Нові олігархи з'являться, є ті, які зараз, можливо, і не є олігархами, займають державні посади, вони стануть олігархами. Ми не будемо їх так називати, ми будемо називати їх по-іншому. Але це може бути все, сьогоднішня ситуація може бути закладанням фундаменту ще страшнішій тоталітарній диктатурі, ніж Росія. Так? Убиває дракона, не забувайте, що ви можете самі стати драконом. В Росії ж є ж олігархи, є, тільки вони придворні олігархи. Вони роблять те, що дозволяє там Путін чи його найближче оточення. От це саме ми можемо вибудувати в себе, тільки ще в найгірших традиціях. Найгірших традиціях, які ми навіть собі не можемо спрогнозувати. Я цього дуже сильно боюсь. Нотки постійно цього даються, оці маніпулятивні технології, які просто зараз зашкалює, як нами маніпулюють, як люди поверхнево думають, вони не докопуються до джерел. Ну так, сьогоднішнє моє питання, хто знає коли. Я питала, навіщо тобі? А що ти шукаєш? Яка різниця, де то розмістили? Ні, дуже важливо. Дуже важливо, звідки пішло це відео. Тому що якщо це відео пішло від влади, то розуміти, чому воно пішло. Чому воно пішло саме зараз, коли є, як ніби, не знаю, я ж читаю заголовки, перевіряю, як ніби є конфлікт після ставки нещодавної, що є різні точки зору, навіть натовських генералів, наших партнерів. І тут виходить це відео. Для чого? Або це справді підняття патріотизму, або переключення нашої уваги, як це багато разів було, з блогершами і інше. Це теж маніпулятивні технології, ми в них живемо. І навіть я, коли критично мислю, я часто попадаюся на цей гачок, потім маю переспати, осмислити стоп, мене ж піймали. Я пішов, мене повели, вас ведуть. Дуже важко буквально в долю секунди відчути, що вас грають. Потім, коли ти зважуєш факти, є. Тому ризики України величезні. Насправді ризики України величезні. Я думаю, що вже всі повинні тверезо розуміти, що та перемога, про яку нам розказували 2-3 неділі, чи як Буданов, там кінець року і будемо в Криму, нам будуть постійно це розказувати. Нам будуть розказувати те, що ми легко сприймаємо як локшину. Перемогти Росію, вийти на кордони 24 лютого 2022 року, це буде чудо, величезне чудо і величезне надбання. Дай Боже, щоб ми зберегли Україну в тих кордонах, яких зараз ми маємо там по лінію фронту. Тому що ви бачите, що не зупиняється Орда, вона йде далі, дусить, і скільки ми зможемо витримувати контрнаступ, про який нам говорять, для мене це неприйнятно, наприклад, на даний момент. Я собі не уявляю, що таке контрнаступ. Не військовий, але з чим контрнаступ? З 70 танками? Скільки там нам танків? Скільки там літаків? З чим контрнаступ? Знову тілами? Оборонятися – це знову таки економіка. Я знову таки читаю. Оборонятися завжди легше. Тобто той, хто нападає, він витрачає більше своїх ресурсів. Це в плані боєкомплекту і в плані живої сили. Це доконаний факт, ніж той, хто обороняється. Тому оборонятися з точки зору
нам вигідно до тих пір, поки ми не отримуємо якусь потужну зброю. Ну, якби нам сказали, що дійсно, як там Залужний казав, дайте нам 700 танків, 700 «Леопард-2» в повній комплектації. Я дуже цікавився, я не військовий, але почав цікавитись військовою технікою. Там же різна комплектація. Там взагалі так все, знаєте, є комплектація, там є з активною броньою, є з такою броньою, яка вбиває на підльоті снаряди, той самий «Леопард-2», а є голий. Знаєте, це все одно, що хто купляв машину, да? Ви йдете в автосалон, наприклад, і то Мерседес, і то Мерседес. Тільки в того Мерседеса там автоматичне паркування, адаптивний круїз-контроль, ну, хто розуміє, про що я говорю, з усіма наворотами, а той голий, навіть, як то кажуть, форточки на веслах, так? І то Мерседес, так і з «Леопардом 2». Якби ми отримали сучасну зброю, повноцінну, отримавши сучасну зброю «Леопарди 2», знову таки, це там під інші завдання розроблялося. Сергій, ну ви зробили дуже серйозну помилку от зараз. Ну, дуже серйозно. Просто рокову помилку. Про який салон йдеться? Якби то були танки з салону, Сергію, а там з салону чекати ще довго і довго. Ви правильно, це ви так, в корінь подивилися, абсолютно вірно. Нам вже не дають оту техніку. Ленд-ліз, яким нам годували, його ж не запустили ленд-ліз. Нам дають те, що на тобі Боже, що мені не гоже. Давайте так, от кажуть, що військові, от приходить, що приходить. Тобто не те, що потрібно. В салон ми з вами прийшли, кажемо, дайте нам оце, ми з цим виграємо. Ви абсолютно вірно, мене опустили з неба на землю. Дали, що дали. І того, що дали, не моя точка зору, але військові кажуть, недостатньо. Цього недостатньо, щоб навіть стримати. Ми бачимо, то ми, на жаль, втрачаємо території, іде наступ. І якщо зараз буде контрнаступ, велика ймовірність, що ми там відвоюємо, але чого буде коштувати відвоювання цих територій в плані людських життів, я боюся навіть про це думати. Тому що мені страшно, наприклад, за те, що під час контрнаступу оце співвідношення, зараз кажуть, співвідношення 1 до 7, так? Смерть одного українського патріота коштує москалям 7 їхніх там чмобіків, чи як там цих вагнерівців, чи цих, це 1 до 7. А уявіть, якщо буде навпаки. Якщо контрнаступ поміняє оцю, це страшне, це такі втрати Україна буде болісно переживати і невідомо, чи ми переживемо. Нам же треба Україну зберегти для кого? Для українського народу. Ми ж не будемо сюди китайців приводити, чи арабів. Нам же треба тут залишити після себе, щоб от фамілія Шелест пішла в покоління, українська фамілія і була передана, правильно? Слухайте, ми от насправді, це я звертаюся до усіх, хто нас зараз бачить і дивиться, і слухає, так, намагається зрозуміти логіку бесіди. Ми з Сергієм, от ми домовлялися там дещо економічні питання розглянути, певною мірою обговорити там борги державні, різні, скажімо так, податкові речі, нововведення, до речі, так, можемо обов'язково. Давайте, але от знаєте, як завжди, так, от серед нас, українців, боляче найбільше це те, про що ми зараз говоримо. Відгукніться, будь ласка, у коментарях, поставте лайк цьому відео, напишіть, що ви думаєте про це, про що ми тільки-но спілкувалися із Сергієм. Я думаю, що ми ще поговоримо про економіку, про підприємців, про законодавство, про податки і борги, як з цієї кабали виплутуватися, що є допомогою, що є кредитом. Це все попереду у наших подальших зустрічах із Сергієм Доротичем. Але от щоб цю зустріч, більш-менш на якійсь логічній ноті завершити, Сергію, влада чітко говорить, жодних переговорів, жодних перемовин, 91-й рік, державний кордон, або змусити ворога відійти, або вибити його до державного кордону. Це от така планка, яку ставить президент, яку ставить Офіс президента, які команди виконує Залужний і наші військові. У мене до вас запитання. Чому так? Чому так? Це от насправді це ж дуже патріотично. Надурити
на перемовинах росіян зміцнити, відбити території, взяти певну там паузу, зрозуміти, зорієнтуватися. Можливо, якісь домовленості і оцю аферу зі Стамбулом провернути ще раз. Чому от влада відкидає, заздалегідь відкидає будь-які перемовини, які могли б дати найголовніше – час для того, аби з новими силами, підготовленими, ще більш міцними, відбивати і визволяти свою землю? Чи просто тут інше розуміння має ось ці заклики? В нас насправді того часу немає. Навіть щодо тимчасового припинення вогню нам воно нічого не дасть. По-перше, будь-яка війна закінчиться перемогою. І в будь-якому випадку ця війна, вона буде закінчена перемовинами. Перемоги, я ще раз кажу, у цій ілюзії пастку сама створила влада. Цим своїм марафоном, цими своїми неправдивими меседжами, коли нам розказують, що ми можемо там перемогти. Потім вже починаємо вибудовувати. Перемогти ядерну державу неядерною зброєю неможливо. Ми можемо максимум вийти правді на кордони 91-го року. Там кордонами вже є питання, в нас не дуже сильно відзмінились після 91-го року. Конкретно на кордони 20, хоча б на кордони. Я сказав, що перемогу буду вважати я, вийти на кордони 24 лютого. Але це, знову-таки, по моїм обрахункам, те, що я бачу, те, що зважаю, при сьогоднішніх відних, тобто при цій економічній спроможності, при цій військовій спроможності, це неможливо. Тобто повинно бути змінено, в першу чергу, озброєння, змінені підходи, змінене керівництво в плані не персоналі, а в плані відповідальності і розведення сфери впливу. Коли до нас, як до суспільства, доходять відголоски про так званий конфлікт Офісу президента з Валерієм Залужним, то це ненормально. Тобто, і я думаю, що будь-хто свідомий повинен розуміти, що військовий, кадровий військовий, він точно в війні розбирається краще, ніж будь-який клерк в Офісі президента. Давайте не будемо навіть говорити про артистів і про все решту. Тобто, та людина, яка там була нагороджена почесним мечем, з відзнакою закінчили все, вона точно повинна впливати на військові операції, а не виконувати вказівки якогось працівника з якогось кабінету, бо той побачив щось по-іншому в силу своїх якихось суб'єктивних оцінок. Коли це буде змінено, то ми теоретично можемо отримати цю перемогу. Якщо ми отримаємо зброю, яку просить знову-таки ця військова, цей кадровий військовий, якому довіряє Захід, він отримує ту зброю, яку потрібно. Коли не буде цих перепон, тоді ми можемо вийти на кордони 24 лютого. Але наразі, коли ми бачимо це протистояння, коли ми бачимо брак зброї, то і так як я людина-центрист, я вважаю, що найцінніше це людське життя, я вважаю, що нам треба вигравати час. І нам треба включати максимальну дипломатію. Вибачте, хай нам називають, як нас хочуть на міжнародній арені. Нам на арені, покірне телятко, двох коровок все. Нам треба петлять, вибачте на слово, мова оригіналу, тому що іншого немає. Я вибираю там будь-які домовленості, треба входити в перемовини, затягувати процес, тому що він нам потрібен. Він нам потрібен навіть для того, щоб були поставлені ті танки, які там Сполучені Штати Америки тільки зараз замовлення дав. Нам треба тягнути час. Тягнути час можна обороною, мені здається, знову не військово. Тому що контрнаступ – це великі втрати. А як потім їх поновити? Як поновити людські ресурси? Як поновити ресурси втраченої зброї? Тому я є завжди прихильник перемовин. Поганий мир, в моєму розумінні, він краще доброї війни. Тому що саме це. І треба включати всю хитрість, всю мудрість нашого народу, який завжди був між молотом і наковальнею. Українці завжди були між молотом і наковальнею. Це завжди була така, межа цивілізованого Заходу і Дикого Сходу. Завжди. І нам треба тут включити. Оце лобом ми стінку не розіб'ємо. Я боюсь, що ми просто втратимо саме найкраще є. Тому треба зараз сідати, чіплятися за будь-які формати. Стамбул, я не знаю, там
Мінськ, ну Мінськ зараз після цього, звичайно, це, я думаю, не прийнято, треба брати незалежні площадки, Мінськ фактично вже є підбрюшеною Росії, інші формати, буквально в кожній столиці світу ініціювати перемовини. Ініціювати перемовини, сідати за круглий стіл, тому що будь-які перемовини – це все одно трошки зняття накалу. Це менше ракет по нашим дітям, по нашим дружинам, які ще залишилися. Це збережені якісь наші інфраструктурні і житлові об'єкти. Тому що коли перемовини, ну, вже, знаєте, все-таки, а може, ну, добре, вчора не домовились, позавчора не домовились, а раптом сьогодні домовилися. Ну, москалі ж, вони ж теж, думаю, ну, не всі тільки думають про війну. У багатьох у них статки, діти за кордоном, і вони, я думаю, теж так думають. Як би нам, щоб і рибку з'їсти, і на одне місце не сісти. Тому треба використовувати. А от дипломатія у нас ніяк. От у нас зовнішній сектор, ну просто ніяк. Ми все щось кричимо, скричаємо, що ми великі, могутні. Друзі, ми всі будемо великі, могутні після того, як здобудемо мир. От це так, тому що, знаєте, ну, вискочити, не вражайтеся, з голою сракою, шашкою махати, багато розуму не треба. Ми повинні виграти бій, максимально зберігши українську націю, український народ і українську державу. А піти і поставити все на кон і, не дай Боже, програти, це дуже небезпечно в даній ситуації. Дуже небезпечно, тому що у нас надпотужний ворог. Не треба недооцінювати, бо там кажуть, теж там зневажливо там говорять про ворога. Зневага ворога, це фраза великих, це шлях до програшу. Ворог небезпечний, страшний, сильний і в лоб, ну, це дуже важко. Це як Давид і Голіаф. Якщо б Давид пішов з ним боротися, а не з пращою, то, я думаю, ситуація була б зовсім інша. Ми повинні стати розумним, використати надзвичайні якісь речі, які дозволяли нам отримувати перемоги в минулому. І от нещодавно, то що розказували мені військові, що ці мобільні наші групи, які в першому півріччі, вони проривалися в оборону, заходили, швидко робили там кіпіш і потім поверталися. Тобто, а зараз ми знову прийшли, наскільки військові возмущаються, такої совдеповські стінка на стінку, мова оригіналу. Ну, вибачте, у них стінка більше, ніж у нас. У них там населення в рази більше, це тупо так не можна. Треба придумувати якісь новітні технології і, звичайно, ввести правильну політику, зовнішню політику з нашими зовнішніми партнерами. Тобто треба, ну, в якійсь мірі давити на них, переконувати, аргументувати, знаходити слабкі місця. Поки що меседжі, які йдуть на Захід, вони точно неправильні. Розказують, що ми там їх від чогось захищаємо. Ні. Так, ну, меседжі мають бути трошки помінені. І, ну, це окрема тема для окремого ефіру, тому що зовнішньою політикою я ж так дещо розглядаю. Бо у нас помилки на всіх фронтах. Від яєць до 17 гривень, по 17 гривень. Зовнішня політика, оця бравада у владних кабінетах, оці перепони справжнім військовим, нашим політичним керівництвом, це все не є запорукою перемоги. А нам потрібен мир, нам потрібна перемога. Дякую вам, Красно, за ваш час і ваші думки. Сергію, побачимось. Сподіваюсь, що думки будуть комусь корисні, цікаві. Вибачте, що не вийшло про ФОПів, про моїх маленьких рідних друзів, підприємців. Ну, я сподіваюся, що пан Олександр може ще знайде можливість і запише ефір про підприємницькі теми, про податки, про той безлад, який відбувається в фінансовій та податковій політиці держави. Так, друзі, пишіть у коментарях, чи цікаві вам такі теми для ефіру, і напишіть свої. Ну і, звичайно, відреагуйте на ось таку розмову нашу із Сергієм. Бережіть одне одного, добра і світла у кожну оселю. Побачимось.